Антон Голоскок вирішив, що піде захищати Україну відразу, коли у новинах розповіли про перші збройні заворушення на Сході. Тоді його направили до 4-го мотопіхотного батальйону 128-ї гірсько-штурмової бригади. Три вони мобілізації чекав. Але мене не призивали, не призивали. Ну, я як-то психанув, пішов до військкомату, кажу, або я в добробат іду, або в Збройні Сили України. Вони, звичайно, Збройні Сили України. Ну, так і потрапив туди. Стримати російську агресію, каже, вдалося завдяки згуртованості всього народу. У мене у взводі, як мало 15 хлопцями, вони були дуже різні. І їх ото об'єднувало єдине, що треба захищати свою державу. І це, ну, дивувало, тому що зустрілися б там у місті так, такі люди, вони б, ну, не звертали друг на друга уваги. Там. Говорити про бої, у яких взяв участь, Антон Голоскок не хоче. Ці спогади не мають нічого приємного, додає він. Війна, вона змінює людей, кардинально змінює людей. Даже на погляд та на все, на ставлення, що в округи відбувається, вони, ну, міняються люди кардинально. Кардинально міняється. Ми не ті люди стали, які були до війни. Ми зовсім інші стали, зовсім. І це так, це є правда. І воно інколи заважає жити, скажімо так, інколи заважає то. А інколи навпаки. Ми просто стали жорстче просто. Люди. І ми сприймаємо все набагато, ну вже не в кольорових. Кольорів вже поменше стало. Після повернення до Черкас восени 2015-го Антон Голоскок зустрів Олену Янкову, яка стала його дружиною. 24 серпня ми вже з ним пішли на перше побачення. Ну і перше побачення по теперішній день ми з ним разом. Якось нас так дуже швидко пішли відносини, спілкування. Ми дуже через багато що пройшли, тому ця тема в нашій сім'ї. Намагаємось ми не спілкуватись на цю тему, тому що це дуже боляче. За станом здоров'я чоловік не зміг підписати договір для продовження служби у Збройних силах України. Нині займається волонтерством. Вікторія Скубацька, Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.